Продуктивною, але не без ексцесів. Саме таким можна назвати перше засідання новообраної Хуської районної ради. Розпочалося все із прийняттям присяги районних депутатів. Після чого, без пояснень своєї позиції, три політичні сили в стилістиці демаршу покинули залу засідання і більше не приймали участі в сесії. Кулуарно вони пояснили свій вчинок невдоволенням формування майбутніх комісій. Почали ранок напружено. Дуже багато було ситуацій, які... здивували в першу чергу, тому що з кожних політичних сил до сьогоднішнього дня була акцентована увага над тим, що потрібно працювати, потрібно створювати правильну робочу атмосферу, але сьогодні відчувся, інакше не назвеш, демарш певних політичних сил, які відмовилися брати в подальшому в засіданні першої сесії 8-го скликання Хуської районної ради. На превеликий жаль, у роботі сьогоднішнього засідання не прийняли три політичні сили. І це дуже прикро у контексті того, що буквально за 5-10 хвилин перед тим, як вони покинули залу засідань Хуської районної ради, вони прийняли присягу, де йшлося про сумлінну роботу на благо мешканців Хуського району. Після цього робота районної ради виявилася напрочуд продуктивною. Так, більшість депутатів обрали голову районної ради. Ним став Назарій Павлій. Враховуючи важливість оперативної роботи, депутати також обрали заступника голови районної ради. Ним став Михайло Станко. Прийняли тимчасовий регламент роботи сесії, а також, що важливо, запустили процес фінансово-бюджетного функціонування розширеного Хуського району. Сьогодні депутати Хуської районної ради 8-го скликання, новоутвореної Хуської районної ради після адміністративно-територіальної реформи, адже, як ви знаєте, до Хуського району приєднали Іршавщину і Міжгірщину, і депутати Хуської районної ради делегували мені надзвичайно високу і надзвичайно, на моє переконання, відповідальну посаду очолити депутатський корпус 8-го скликання. Як на мене, робота сьогодні пройшла конструктивно, злагоджено. Відразу мною було внесено пропозицію по обранню заступника голови районної ради, який став представник команди рідного Закарпаття Михайло Іванович Станко. Крім того, на сьогоднішньому пленарному засіданні ми затвердили регламент роботи Хуської районної ради, а також утворили бюджетну комісію з тим, щоб забезпечити належне функціонування та життєдіяльність Хуського району. Адже, як ви знаєте, згідно внесених змін до законодавства, наразі наша Хуська районна рада 8-го скликання буде опрацьовувати 3 бюджети до кінця бюджетного періоду. Це колишній Іршавський район, колишній Міжгірський район і колишній Хуський район. І для того, щоб забезпечити належне функціонування всіх органів державної влади, для того, щоб забезпечити належне функціонування всіх бюджетних установ, виплати заробітних плат, прийняття відповідних субвенцій з державного обласного бюджету, нам критично необхідно було утворити бюджетну комісію тимчасово. Ми це зробили. Як наголосив голова Хуської районної ради Назарій Павлій, навіть супереч політтехнологіям окремих політичних сил, він твердо переконаний, робота нового депутатського корпусу буде успішною та продуктивною для Хуського району.